Отже, друзі, в п'ятничному каналі ми намагаємося зробити баланс позитиву з дуже серйозним. Дуже серйозне – це редколегія, яка у 19-й, плюс журналістські розслідування Дениса Бігуса, а все решта ми намагаємося насичувати якимось позитивом, дивитися на майбутнє, шукати цікавих людей, хоча, судячи з усього, що я подивився в інтернеті, то Максима Рувана, він же мало, до нас вже знайшли Old Fashion Radio і Іван Семисюк, і Радіо Аристократ. Добрий вечір. Бачите, от така людиненька. Але справа в чому? Що я не буду приховувати, я запитав до ефіру, скільки років? А ну давайте, приймаються тендери. Скільки? Ну, бачить, ясна річ, скільки років людині? Саша, як ти думаєш, скільки? Та ти могла почути. 20. Ні. 20 що? Да, ніхто не розказує. Ні, стоп, чекай. Ну, скільки? 5. 25, хорошо. Хто там може сказати з апаратною, скільки? Антон. Антон, так скажи, в тебе мікрофона все одно нема. Що скільки років гостю? 15. 15, молодець. Це не будеш. Так, насправді 32. Насправді. Так що... Так, да, мені треба давати майстер-класи жінкам, чоловікам, як виготовляти креми, помоложення і так далі. Це такий зараз стьоп конкретно? Хороший. Ну, треба ж якось заробляти гроші, я не знаю. Ні, це, тобто це троль якогось там левелу, так? Ну, насправді, так, да, я не слідкую за собою, просто якось так я інфантильно зберігся, так що я виглядаю на 15. Це генетика називається, борщуний син. Я просто думаю, що я різко постарію, от якось буде такий період, коли за пару місяців, знаєш, і всіх... Як я! Так, борщуний син, так? Ні, ну якщо мама зготує, я не можу не поїсти, я їм борщ. Чекаю, у нас сьогодні димлама там на кухні. Це кримсько-татарська страва, бо в нас є кухня, якщо ти дивився наш канал, хоч разочок. Та, ну там у нас є кухня, і там сьогодні димлама кримсько-татарська страва. Це різновид плову? Щось подібне? Це щось, я не знаю, це баранина тушкована з овочами, і воно щось там туди-сюди, бульйон, ну коротше. Да. Я не знаю, що таке димлама, я думаю, що це смачно, тому що я сьогодні їздив на житній базар для того, щоб скупитися для цієї димлами. Кошторис димлами не маленький, чесно кажучи, там все, що написали, здавалося б, там баклажани, але якісь космічні ціни на помідори, на баклажани, ну окей, менше з тим. Отже, Максим Рубан, мало. Чому мало? Мало. Ти вирішив так назватися, тому що, по-перше, раптом розпадусь швидко, ну, тобто, записав альбомчик і розпався, значить, мало. А по-друге... Розпався з ким? Розпався з гітарою, от вона попливе, і я більше не гратиму. От. А по-друге, раптом, якщо буде позитивний, навпаки, розвиток сюжету, може, знайду людей, і не хотілося егоїстично, щоб люди грали під Максим Рубан, а якусь назву таку вирішив обрати. От. Та що ти такого? Чуєш, це... Тут скаржитися Максим Рубан, нічого нема такого. Ну, це от ж, якось не знаю. Мені це було... ж не Кароліна Куйок. Все одно мені було... Це ж реальне ім'я Ані Лорак. Просто мало хто знає. Так, так. От якось так я назвався, тепер уже пізно мінятися. Так що я вже так поплив з тією. Ну, просто так, там мало і все. Так, мені, я вирішив, чим менше літер, тим краще. 4 літери норм. А то воплі від Оплясова дуже довго. Ну, це їм не заважало бути популярним. ВВ. А тому «Океан що... Ельзи» взагалі теж два слова. Так, да, так. Да. До речі, погана назва, але гурт вийшов видатний. Да. Назва погана? «Океан Ельзи»? Я вважаю, дуже погана назва, чому? Чесно. Просто ми вже всі до неї звикли, але, по-моєму, спочатку це було, що це за Ельза, що за океан, що це взагалі таке. Ну так. Ну не знаю. Так. Ми зараз перейдемо, ясна річ, що до прослуховування. Наша комісія готова буде. І глядацька теж. Правда, ми не настільки заточені, як радіостанції під акустику. У нас для цього немає спеціального обладнання. Тому буде так, як є. Що ви вже ріжете, Ден? От я сюди чую. Ну, окей. Цибуля. Зараз ще й запах піде. Ну, якось тихіше можна? Ну, поки ми будемо слухати пісню, принаймні. А, мені грати вже, так? Ну, людям би треба давати одразу матеріал, що до чого, як, куди. Ну, от інтересно, як воно звучатиме. Ну, я зіграю коротеньку пісеньку, да? Ну, вроді ж пробували щось. Я думаю, буде норм. А яку буде пісня? Яка? Ну, коротеньку. Ну, яка? «Зі стихії» називається. Це така пісенька. Я її склепав і подумав, що треба ще пару пісень склепати. Можна сказати, що вони, з неї в мене почалося все. От. Окей. Так. Хвилину, чекай, хвилину. У нас, як завжди, якась фігня. Якого звуку нема? Ніякого. Взагалі немає звуку. Взагалі? А. І мого теж немає.
Навіть наших голосів не чуть? Та зараз все виправлять. Це моє... Так тепер є... А до того не було нічого? Ми глухонімі були? Дві секунди. А, дві секунди не було звуку? Бо я думав, що ми вже знімаємося братів Люм'єр. Знаєш? Да. Ну все, вибач, таке у нас буває. Я завжди мріяв в німому кіно насправді знятися. У тебе є на це всі шанси, в тебе купа чорно-білих фотографій. Все, давай, поїхали. Треба... Зі стихіном до набудов, в тихий літній стов, в переноти. Зі стихіном до на землю, між дерев і трав, засинати. Зі стихіном до нивгу, теплоту долу, зберігати. Зі стихі. Мені дано ти, мені дано ти, голос твій пружене печо, поведе у долі день відтоти. Погляд твій хитрий і легкий, загадковий Київ обіцяти меду кір твій. Спокій розітне, і всю ніч мене катуватиме, бо зі стихі мені дано ти, мені дано ти, зі стихі мені дано ти, мені дано. Така пісенька. Бач. Дякую. Це такі бурхливі оплески. Знаєш, ти звідки? Я з Києва родом, але в мене батьки з різних регіонів. Тато з Київщини, Переяслав-Хмельницький район, а мама з Полтавщини, Лубенський район. Ну, давай так, скажемо відверто, що Переяслав-Хмельницький район – це колишня Полтавська губернія. Да. Тому тут не треба далеко ходити. Бо я хотів спитати, я от... Перше, що мене зачепило, відчувається, да? Що оце поренаути, засинаути. Я сам не чую, але люди акцентують. Ну як ти не чуєш? Ти... Так просто сам себе, знаєш, викривлено сприймаєш. Ні, ну ти ж в житті так не говориш, бо це да? Тут в мені говорить полтавський егоїзм, ясна річ, що коли чуєш, як людина говорить, то ти одразу можеш вгадати, це з Полтави, або з Полтавської області, або з Черкас. Mm-hmm. То що говірка, вона однакова. І не у всіх побудована так щелепа, щоб оце... Засинаути. Звідки це? Це, ну, це від мами, значить. Від мами. Ну, мама взагалі з Лубенщини, тобто Лубенський. То вона так говорить? Вона, та я теж не б сказав, але от коли вона співає, в неї теж це більше акцентується, як і в мене. Коли співаєш, я так це собі пояснюю, що більш протяжні звуки, і воно, ну, там так заокруглюється. Вимова специфічна. Да, вимова специфічна. Ну, як перетин. Перетин, да. Ну, так, а гуже ж перетин. Ти знаєш цю історію? Та ж звідки в Семисюка я оця? Так оце ж він... Я умляут. Він так позначає цей звук, я так розумію. Звідки вона, ти знаєш? Ні, не знаю. Я не спитав Івана. Боже. Ну, я так відчуваю зрозумів, себе це... великою людиною. Перетин, перетин. Перетин. Це придумано було не мною, але у співпраці з Валерою Корсунським є такий. А. Він не екранна персона, де-факто. Він телевізійний продюсер, там, креативщик. Він з Кременчука. Mm. І ми коли обговорювали, що неправильно люди говорять слово, ну, тобто написано «перятин», але треба правильно «періотин». Mm. І там має бути «я умляю», «я з двома крапками». Коли Семисюк прийшов, я кажу, слухай, у тебе має бути напис такий, перятин. І він взяв собі в перятин там дві рисочки поставив. А я думав, що це Іван сам додумався. Ні. Ми в тісній колаборації, так би мовити. А далі, бачу, і пішло. Так що це цікава штука. Я дивлюся, ну, інформації мало, але от Семисюк каже, що це каже український Боб Ділан. Ден Борисович, що ви скажете? Та не Семисюк Боб Ділан, йому до Боба Ділана, як мені до Маргарет Тетчер. Я теж дивувався.
Він про цього, про Макса каже, про Максима, ось, Максим Рубан, який співав. Ні, мені теж дуже далеко. Джордж Харрісон, я ж не знаю. Джордж Харрісон, ти, давай, скажи з американським акцентом, як ти любиш це сказати. Да. І встав обов'язково польське слово якесь, а потім румунське. Партідовий. Тобто ти поки що не погоджуєшся. Тобі на оцінку, на твою це не впливає? Я одну пісню тільки почув. Ну як же ж можна? Я не знаю, скільки ми встигнемо, він весь альбом не заспіває. Тебе один альбом? Один, так. Ти програєш Василю Васильцеву. А так у Василя вже кар'єра десятирічна, я тільки почав. Нічого собі десятирічна. Чи скільки? Ну, у нього там альбомів він наплодив. Але... Нехай пише, може наступна так ця плякала, яку моя дружина слухає, я вже здурів. Скільки я пишу пісні? Так, ну як довго? Ну там я то зі школи щось, якусь галіматю. Яку галіматю? Ну тобто щось там бренчав завжди, але от публічно рік. На гітарі ж ти не вчився грати. Бренчав він. Я знав пацанів чотирьох. Потім один пішов, до них пристав інший, які бренчали в клубі, який називався «Каверна» в Ліверпулі. Це така вас, дірка. Бітлз, як нам неважко здогадатися. Ну, така діра, знаєш, що глибше не буває, тим не менше. В талант-шоу ти участі не брав? Я думаю, це взагалі не мій формат. Я там вилечусь в першому раунді. Чому? Я знаю, що тут це додає аудиторії там зразу. Ні, я запитую. Але я навіть не думав про це. І не пропонували теж. Ні, ну, і не думав. Ясно, що там ганяються за талантами. Ні, ну там вже люди насправді з поставленими голосами. У мене насправді то ні голосу нема, ні якихось таких. А що ми чули тільки, що це що було? Ні, ну це ж не голос, як там в талант-шоу у людей там. Сі, верхня якась там. Це таке наспівування, знаєте. Ну, тобто таке. Ну, в Боба Ділана теж голосу немає, якщо вже. Ну, так це Семісюк, це так і мав порівняти. Він, мабуть, його це наштовхнуло. Але Боб Ділан, так. По життю ти хто? Ну, дивлюсь, навчався Національний університет Києво-Могилянська академія. Так, я вчився на філософії. Ну, от. Так, я любив побалакати дуже сильно. Де вчився? На філософії? На філософії. Ну, історія філософії. Який жах? Історія філософії. Могилянка. В Могиля? Ужас. Так, абсолютно підтримую. Ден Борисович, чому ужас? Тому що ми знаємо всіх цих людей поіменно. Ні, я не знаю, я, слава Богу, могилянці. Ну, інститут філософії Академії наук, це ж щось. Так ні, у нас мало викладали, до речі, з інституту філософії. Мало? Так. Ну, звідси в нього псевдонім мало. Мало викладали. Так, треба було більше. Ну, а там я вчився, щось потім закинув це діло, пішов... Я телеведучим працював, от як ви. Правда, де? Всього лише рік. Був такий канал кіно. Я там вів два розважальні шоу. Ну, це давно було. А це чий канал? Він потім став 2 плюс 2. А, це Коломойська група. Канал кіно. Ну, так. Да. 2 от. Плюс 2, ясно. Гравіс чи що? Гравісом називався. Я оцей Гравіс... І Гравіс теж? Оці, ну, кіно називався. Він називався. Слухай, це був 7 канал в Києві, потім відпочкувався Гравіс, відбрунькувався. І оці руки, значить... Вони були причетні до запуску, до намалювання логотипу Гравіса перші. Ну, це неважливо, менше з тим. Ага. Так що ти на каналі кіно, і що ж ти там розказував? Розважальні шоу, два. Потім покинув. Ти по професії хоч день працював? Ну, я мав би викладати по професії, тобто в університеті. Чому ж ти заробляєш, я перепрошую? Ну, потім я пішов, от коли я покинув телеведучим, будь, я знімався в серіалах дуже поганих. Ну, тоді хороших ще не знімали. Може, зараз вже хороші знімають в Україні, я не знаю. Тоді були тільки погані. Потім я трохи перекладав з англійської, редагував тексти. І ще потім. Потім я займався стендап-комедією. Того? Да. Я стояв коло витоків цього руху, знову не знаю, як там зараз. По-моєму, зараз вже більш-менш. Тоді було погано все. Потім взагалі я впав в безвихідне безробіття. І потім вже приплив до берега музики. Де я тобто зараз, основний заробіток – це музика? І там заробіток, ну… Ні, ну ти ж ясно по твоєму зовнішньому вигляду скажеш, що бідна дитина не доїдає, лишиться потім не допиває, не бо так от худенький, як я колись. Що, я та, ти не бачив мою фотографію 98-го року? Шнурок. Так. Я прекрасно розумію, сам через безробіття пройшов півтора роки. А? От. Мене більше, знаєш, що зацікавило зараз? Да. Ну, буде ще ж одна пісня, так? Ну, скільки та я можу багато. Поки не звариться, от дала, як там та страва.
поки ви вже не позасинаєте під мої колискою. Та ні, у нас сьогодні до 21:30 ефір аж і, да. Як завжди. Димлама називається. Димлама, да. Так. Димлама. Це баран, овочі, курдюк. Ключовий пункт покривання її... От, одним словом, мене зацікавило просто даб-шоу. Тому що я тут знайомився з матеріалами, ну, про тебе, там не так багато їх, насправді. Да. Зовсім мало. Так. Мало. Це така мало. Концепція, бачите. Ну, бачу. Так, і ти такий скромний, типу, от заголовок, от одне з великих інтерв'ю, та, на Live Карабас. Так. Я не зможу бути таким, як Монатік, яка з мене зірка. Ні, ну так це реально, так. Я танцювати не вмію, там, те, що робить Монатік, насправді. Тобто, ну, публічна особа з мене теж така собі. Ти бачив, як Монатік округлився? Він тепер не танцює, він перекатується по сцені просто. Ну, тепер він вже став дійсно зіркою, йому навіть танцювати не треба. Ну, а раніше він гарно танцював. Композиції, ну, слухай, це різні жанри. Нащо порівнювати себе з Монатіком, якщо це різні жанри, ти і він. Ну, я так сказав, я міг би сказати Лобода, чи хто у нас там зірки? Настя Кам'янська, Святослав Вакарчук. Ну, я маю на увазі люди, які там мають мільйони переглядів. Я по цьому сужу. Не по якості матеріалу. Олег Вінник всіх переплюнув. От, Олег Вінник найбільше. Ну, бачу, він чіпляє жінок оцим гачком, вириває серце. Ну, так, да, він точку G знайшов, чи я не знаю. Ну, духовно. Це точно, що точку G. Це хто знайшов? Олег Вінник? Олег Вінник, так. Точку G. Не помилився. От. Ні, ну, а як? Стендап таки дається в знаки. Але це дуже складний жанр. Стендап? Так, я такого і покинув. У мене було два хороших номери, з якими я прожив, а потім не йшло вже. Реально важкий жарт. Тому що треба постійно смішити, що 30 секунд, навіть більше. Ну, та, це а коли ти не смішиш, ти виглядаєш як повний ідіот. Да. Тобто два жарти було? Ні, два номери по 5 хвилин, чи там по 10. Тобто в розсміши коміка ти пройшов би тільки два тури? Ну, можливо. Там, до речі, мій колега там виграв, який там приз був? 100 тисяч? Я знаю, що така програма є, я знаю її суть. Так, да, мій колега Максим Коновал виграв, був там велику суму. Так що, може, б і я теж, ну, не знаю. Та, але ж це треба... Але яка з мене зірка? Я не хотів перед Зеленським там і то викаплучуватися. Хто такий Зеленський? Ну, давай. Ні, ну як? Ну. А що? Ні, я критично ставлюсь до всіх, але все ж таки популярна людина. Ну, припустимо, це так. Так, ну дійсно популярна. Далі вже. Показують всі дані, що так, популярна. Ну і тепер же у нас, тобто стендап у тебе пішов в минуле. Так. Зараз ти на піснях, кажеш, нічого не заробляю. Так. І може мало і розпадеться. Щось таке якийсь песимізм. Ну тоді взагалі, ну ніяк, я просто завжди готовий працювати там кур'єром, офіціантом. Щось таке що, серйозно? Да, я ну а що тут? Ні, нічого такого в цьому тобто, немає. В мене, я запитую, чи ну, в мене не впаде планка, типу, як я? Може, я нормально. Я підробляв так і в майбутньому теж можливо. Цікаві такі сентенції видаєш, одразу видно філософія. Та, ні, ну просто дійсно, в музиці дуже складно вижити, в мене шанси отакенькі. Дивись, ну на Фейсбуці, в тебе, в друзях, мене нема в друзях, нема. Так я додамся сьогодні. Чи, я не набивався. Я друзів додаю, коли я з людиною познайомився особисто. Я теж, до речі. Мінімум. Я теж. Тому що просто так пхатися до когось, це, якщо людина дуже далеко, і нам не випадає там зустрітися найближчим часом, але ми спілкуємося. Тобто в мене нема, що я додався і типа, і все. Mm. Тобто зазвичай це досить активне спілкування з цими людьми. Але дивлюся, що в друзях, де тут... Головна, та немає там ні Зеленського, ні Вакарчука, ні. Чекай, це неправда. Вакарчука там немає, це да. Теж правда. Тобто... Але це на особистій сторінці чи... Ага, друзі, на особистій сторінці, не на офіційній. Олександр Положинський в друзях. А, да. Хоча мене знайомі, до речі. Каже, додаю тільки знайомі. Ні, так Сашко мене додав. Серйозно. А, ну це може бути. Мені було дуже приємно. Ну, Іван Леню природньо, тому що... Ми знайомі, да. Так. Виступав ти на розігріві, да. Так? Роман Веремейчик. Ми не знайомі, але якось Романові сподобалась моя музика, він додався. Угу. Іван Семисюк, зрозуміло. Да. Далі з відомих Андрій Бондар, письменник. Андрієві теж сподобалась моя музика, він додав, так? Додав, навіть тобто... написав мені кілька компліментів, спасибі. Світлана Повеляєва, Світлана, да. Практично однокурсниця. Так, можна більше переглянути, де там перетинаємося. Станіслав Мельник, це але музичних продюсерів там немає, так що складно.
Ну, непоганий склад, друзі. Чому? Ні, ну прекрасно, я постійно себе применшуєш. Може, себе не варто применшувати, може, навпаки, в тебе є свій стиль, є природня мова, яка, в принципі, робить дива насправді. І все є. Що ти? Може, продюсер тобі якось там. Ну, хто знає. От я, наприклад, записав альбом, жодне радіо поки що не взяло. Звичайно, це пригнічує, знаю. Тобто я поки що не здаюсь, я ще буду надсилати. Але а ти ходив на радіо, так? Ні, ну, приносив? Принос, ну як, ну там розсилав все як по формі, як люди роблять. Ніхто навіть не відповідають. Хоча навіть, ні, ну взяли на ті радіостанції, де я був уже, там мене знають, Old Fashioned, Аристократи. Ну це ж інтернет-радіо. Інтернет, а от такі радіо, вони просто навіть, мені здається, навіть не відкривають листи, коли їм пише якийсь ноунейм. Може бути. Може бути, так. Да. Може. Для цього діла потрібен продюсер, який там, типу, скаже, послухайте. Ну так, да. Особистий контакт завжди. Так, да, особистий контакт, так. Да. От. Що, на країну FM теж не беруть? На країну FM пообіцяли взяти, а потім тупо зникли. Просто не відповідають нічого. Ну я ще напишу, звісно. Ну, ми можемо підказати, кому написати конкретно на країні FM. Подивимося. Так, ну що, не будемо ми, значить, сумувати і базікати своїми ляпати язиками. Да. Давай, давай другу на твій смак. І вибір, так би мовити. Я от зіграю таку пісню. Я насолоджуватимуся нормальною полтавською мовою. А може ви були, бар Фазенда був такий колись в Києві? Я живу там поруч. А, то ви знаєте. На бульварну Кудрявський, власне. О. І мені було до бара Фазенда зручно після бара Фазенда, тому що не треба йти вгору, можна котитися вниз до хати. От і чудесно, я теж туди любив заходити. Нема вже Фазенда. От, і про це пісня. У мене одна з пісень про це. Фазенди більше не моє, ніде танцювати п'яною. О, ти гайнула ти за океани. Манго з дерев їси, нам розбиті лавки, нам рідні рани, но припусти лайки, но фальшиве все, а ти лети за океан, на острови тропічних злих, лети і зогрівай їх землі сміхом молодим, як скажуть тобі, що не так. Ти йдеш і не з тим, ти йдеш, ти не слухай їх, не слухай їх, лети. Лети холодним дощем наді мною розіллю, це сльози твої. Лети, я йтиму по вулицях нових, а заплачу на ті старі. Де ми йшли додому після грому, після сміху і любові, не боялись, не тікали і не мучились словами. Ти забудеш, не згадаєш, як в Фазенді танцювала хай. Тільки до мене іноді прилітай, тільки до мене іноді прилітай, тільки до мене іноді прилітай, тільки до мене іноді прилітай.
така пісня. А ти кажеш, в тебе немає вдячної публіки. Є. Так є, тобто, от є і добуваю. Ми всі з Фазенди. Але мені здалося, що це в тебе якась душевна рана, що пісня зовсім не про Фазенду. Ну, про дівчину, з якою ми туди ходили. Яка поїхала їсти манго? Вона на Мальдіви приїхала постійно жити. І там манго. На Мальдіви? На Мальдіви. Спочатку поїхала працювати, а потім залишилася там жити. В тебе є шикарний... Яке щастя, вона... У разі чого? Боже, ти щаслива людина. Вона щаслива. Так тим більше радій, що вона щаслива. І зробила тебе щасливим. Так, я зможу поїхати в гості до неї, наприклад. Ну, як варіант. У тебе є конкуренти. Ви вже? Ні, стосовно Мальдівів, конкурентів у нас не так багато в Україні. Не треба цих натяків. Так, я був на Мальдівах. Ти? Да, в 97-му році. Це була наша перша халтура. Халтура. Де, ну ти вийди, зайди в кадр. Є. Якщо ти говориш, перша... ти можна було показати. Що за манера? Встати задом до кадру. Ну. Нехай подивляться. У мене в сідниці, як у молодого. Може якась Маруся скаже, да, це мой чувак. Це, да, шутка. Це тому, що Марта поїхала в Америку, ти таке говориш. А, не на Мальдівах, сорі, на Канарах. Перепрошую. Ага. Переплутав, грішне справді. Так, а який? Тут можна посилочку передати Порошенком на Мальдіви. Тут такий шикарний листоноша VIP. Брате, від'їзд дівчини на Мальдіви відкриває такі перспективи. Боженьку милий. А що там можна робити? Там же ж це... Йой. Насправді там нудно. Океан, пальми і... Вообще. Бідність. От наскільки у нас весело. Вийшов сміх, срань господня. І нічого нудного немає. Десь. От це Фазенда. Насправді ти зачепив. Клас, зачепив. Тому що та, у нас там проходили буремні дні, навіть під час Майдану, воно ж працювало. Ну і куди? Там, правда, все працювало довкола Майдана. Але Фазенда це така культова штучка. Насправді, ти знаєш, що це, та? Насправді було? Ну, до Фазенди. Трамвайна, як це зветься? Ну, диспетчерська. Диспетчерська трамвайна. Там був трамвай першого маршруту, він розвертався на Львівській площі, потім йшов вулицею Воровського, колишнього, тепер бульварно-Кудрявська, на вулицю Привокзальну, і там... Одна хвилина вже? Добре, закінчимо цим кадром чудово. Ні, я згоден. Просто, якби... знаєш що? Так. Користуючись нагодою, бо ми, так би мовити, в гречку не стрибаємо. Тобто це був перший візит. Ми собі щось придумаємо, ширший формат. Прийдеш, нормально собі сядемо, розберемося і побільше поспілкуємося і послухаємо пісень. Максима Рубана ви можете знайти на YouTube-каналі. Там ж є YouTube-канал мало, та? YouTube-канал, Facebook. На YouTube-каналі просто є ці відеороботи. Які можна подивитися, це там кліпів немає, це одним дублем, як ти кажеш, все. Yeah. Але таке лірично, шикарне, красиво зняте. Я не буду зараз питати, хто знімає, нехай це буде нашою інтригою.